Доброго мирного дня вам. Що там, новий тиждень пішов. 150 перлин. Вигриз перше місце. За щось там дали. Минула подія. Постійно забуваю показувати. Так, для загального. Не дотягнув. 13 зірок. 5 рівень приманки. Нерідна вудка. Ліцензія 4. Не став вже пробувати ловити 13 зірок, бо щось підказувало, не піде справа. Сьогодні в нас бінго. Бінго. Завжди бінго. А це що? Це за що за екстра бонус? На що бонус? Чому нема перекладу? Власники гри. За що вам гроші платять? Велике колесо якесь. На те, що за... Було колись таке. Дуже дороге. Не знаю, хтось з вас це діставав, не діставав. Така якась неймовірна гедота. Абсолютно донатна. Загадково. Це вже на майбутню нашу. Загадково. На це що за корона така? Дуель у місті. Гоблін, дуель. Щось знайоме. Ну, хоча б так кульки нам дають. Чорні. Змінили колір кульок нам. Кульки, кульок. Навіть не знаю, що сказати. Так, ну що, стартуємо. Бонус. Та що за... Щось підозрюю. Ці бонуси в нас завжди були на донат. Мабуть, і зараз те ж саме буде. І щось в мене є підозра. Друга дошка вже не легендарна. Щось у мене таке відчуття. Ці бонусні картки нам давалися тільки на донат. Ваучер. Ваучер, який нам скидку дає на донат. Так, перша легендарна. The signal is open. The floor is waiting. No escape from the pulse. Що в нас тут великий клановий? Які у нас там інші приманки? Свиня, 6 рівень.
З цією приманкою трохи пощастило. Можна дотягти буде до 6-го рівня. Тут ще у нас 8-й рівень. Також відносно наша остання нова. Вона в мене якось дуже швидко прокачалася. Дуже багато приманок на неї падало. Галія 6-й рівень. 6-й це не 7-й, але все одно нормально. Рідна вудка, ліцензія, це топ. Так, хто у нас там не прокачаний? Галія і свиня. Не вистачить у мене. І ця не дуже прокачана. Можна так дивитися по події. Рідкісна закриється рекорд. Можна не прокачувати її. Епічна. 57, 58. Також можна спробувати не прокачувати. А от міфічну потрібно 100% прокачувати. Ті рекорди то вже нереально зробити. 95. Суперзаряд потрібно буде застосовувати. Свиня. Галія. Ще трішки використати жетонів. Безкоштовно. Які ви тільки добрі. Власники гри. Загадково. А до чого у нас загадково тут? До чого тут у нас сьогодні загадково? Не зрозуміло. Але вудку, я гадаю, буду брати. Вудка потрібна, як не крути. Це той вклад, який того вартує. Я так гадаю. Можливо, помиляюся. Напишіть мені, якщо помиляюся. Тільки для чого нам її давали? Тут легендарно вимагають. Тут у нас також легендарно вимагають. Ось загадкова, де потрібно. Сьогодні потрібно в подію вже 100 незвичайних. Але сьогодні хоча б незвичайні один одному співпадають. І в подію потрібні незвичайні, і в додаткову подію. Хоча б не дарма тягати. Непогано було б ліцензію на цю приманку дістати. А її нема на чому тягати. Полок. Нам полок вже не потрібний.
Хоча він в мене 5-го рівня, здається. Це зараз буде цього ляща тепер нереально дістати. Або дуже багато приманок, або спеціально так. І завжди, як назло, навіть перевищив ліцензію. Друга дошка мені не дає спокою. Що там буде в другій дошці? Якщо перестали давати нам легендарну ліцензію, то це чергове буде погіршення. Кожного дня погіршення. А завтра вони нам спеціально знову. Китайський Новий рік, так сказати. Так, лящ. Нехай буде хоча б такий. То вже хоча б щось. Четверту застосувати. І елітна відразу попадає. П'ять. Не саме гірше випало, як завжди випадає. Так, що тягати? Цю, або цю. Цей буде форсувати як мінімум 8-й віп у гравця. Професіонал. Нічого не сказати. Суперзаряд. Дуже велике везіння. Але сонар в мене бреше. Сонар бреше. На 200 збрехав. На 200 збрехав, але в цілому супер. Перше місце повинно бути. 34. Мені здалося 43 був рекорд. Щось я не зрозумів. А що було? Повинно ж було 43 бути. То елітна, зрозумів. А в мене незвичайно. Що ви тут, монстри? Як поживаєте? Є так суперники, які чекають до останнього і зовсім не ловлять у виклик до останнього, а на останніх хвилинах починають. Так, а нам дають за легендарну тільки додаткові. Дивлюсь я на той магазин і не знаю, відверто кажучи, що тут брати. Тут абсолютний непотріб. Абсолютний. Можливо, легендарна знадобиться на сьогодні. Обміняти. А за ці камені взагалі нема що брати. Поміняти 25 третіх приманок. Це ж взагалі кумедно. Такий нікчемний магазин. Нема слів.
Та я відчуваю, що щось дуже таке не дуже відбувається в грі. Особливо друга дошка. Так взагалі викликає занепокоєння. Тормозить гра чомусь. 99 рекорд в мене дуже непоганий. 15 зірок. На 3-й рівень приманки це дуже-дуже. Так, міфічна прийшла. Дуже доречно. Мені сьогодні з приманкою дуже пощастило. Не знаю, прокачувати ці приманки, не прокачувати. Дивлюся, не дуже так сильно додає до локації, до сили. Взагалі дуже мало додає. А при цьому дуже сильно росте рівень. Дуже сильно. Це ж треба мені сьогодні цей монстр попався. Дивився я на магазин за ще один, який сьогодні закінчився. Крига там, де. Дивився обмінювати, не обмінювати. Так там також не було що обмінювати. Нема що обмінювати. Перше відео з Бінго завжди таке виходить. Та всі події. Перше відео виходить саме інформативне і саме довге. А далі вже в події береш дуже-дуже мало. Ну, особисто я беру. І знімати особливо нема що. От чому суперзаряд не спрацював би? Просто так. Був би хороший рекорд. Незвичайно суперзаряд. І так уже 13 зірок. 90к у нас в легендарної вже 13 зірок. — 92. От чому суперзаряд не спрацював? Можливо, був би рекорд взагалі за 100к плюс. Ймовірність дуже велика. Як багато насипало. І всього 2 кульки в коробці дало. Всього 2 кульки. А рекорди там легендарної 95 потрібно. — 93 і 95.
Читаю ваші коментарі. Ви пишете, вам 12 плюс елітних дають на добу. Вчора другий день підряд рахував елітні, мені дають 10 і все, більше не дають. 10 елітних на добу. Незвичайні, мабуть, вчора 50 давало. Тільки закрив додаткову подію і незвичайні перестали даватися. Нагороди за незвичайні маю на увазі. А елітних рівно 10. Потім спеціально ще шукав, щоб переконатися, що не дають за елітні. Ні, не дають. Зливав посилювачі, наживки. Але гадаю, давай перевірю, щоб напевно знати. Ні, обмежують. Так само і всі остальні. Дають тільки на одну приманку. Як сьогодні на легендарну. На легендарну дають, а на всі інші приманки от чому вони в цих би коробках не давали хоча б по 5 приманок? Дають по одній, по дві приманки з коробок. Мене дуже здивувало, ви мені написали, чому стріми не проводиш. Дуже сильно, приємно здивувало мене. Знаєте, навіть поки ви мені це не сказали, особливо не замислювався про стріми. В першу чергу, чого? В мене, так здається, здавалося, глядачів не так багато. Робити стрім навіть думки не було. Після ваших коментарів замислився. А саме перший коментар був так взагалі від іноземного гравця. Ви відео мої іноземці дивитеся з субтитрами, а онлайн-трансляція, там навіть і субтитрів не буде. То я не знаю, як ви в першу чергу будете дивитися навмання. Але дуже приємно, що у вас такі є бажання. Намагаюся якось коректувати свої відео. Думаю над цим питанням. Ніколи з цим не мав справу, абсолютно. І плюс, так як глядачів не дуже багато, то чому в мене думка була, глядачів на звичайні відео не дуже багато, а онлайн-трансляція, так це взагалі там буде пару глядачів. Можливо, потрібно по-розумному робити, заздалегідь попередити за трансляцію. По-перше, це час, мабуть, повинен бути десь. Якщо це буде день, то це після 6 вечора, мабуть. Коли так у більшості гравців, людей буде змога дивитися. Або на вихідні тоді. Якщо там ще якихось додаткових немає питань, які не зможуть, які завадять мені зробити трансляцію. Знову ж таки, не мав ніколи з цим справу. Дуже довго не використовую
ті щасливі 5 хвилин, які вони нам дадуть з бінго, по тій причині спочатку виловлюю всі незвичайні, а потім, коли вже елітні залишаються, то вмикаю ті щасливі 5 хвилин. В економному режимі. Суперзаряд. Непогано, але чому не незвичайна, не елітна? Вони навіть нам сьогодні саму подію не переклали. А можливо, я не на мові знаходжусь? А ні, на мові знаходжусь, а чому так тоді? А що це тут так багато всього? Дуже багато назбиралось. Це не забирає, можливо, під нову якусь. З тих коробок щось впаде. «20 елітних потрібно. 20 елітних легендарних потрібно. Так з нас вони ще не знущались. Дивно, як ті елітні ще не накручені при такому. Ну що ти там, будеш стартувати або не будеш? Непевна така поведінка. В кожного гравця і не в одного є своя певна стратегія гри. От як в цих викликах кажу, є деякі суперники, які цілий виклик не ловлять, а потім тільки в кінці починають ловити. Перебивати, ловити. Або не починають. Незрозуміла поведінка абсолютно. Два. То жесть. Стандарт. Мої вітання нашим кланам. Застосую, мабуть, 4. Нехай буде 4. Так, тільки купувати. Інших немає варіантів. А нам її дають на обмін? Я її не бачив на обміні. Не знаю, як у вас, у мене на обмін немає, тільки купувати. Особливо я ніколи в нуль не використовую загадкові. Залишаю завжди. Гадаю, нехай краще 1-2 залишиться, ніж не буде взагалі.
Та в мене їх завжди не дуже так багато. Знову 2. 2 бінго дають. На свині доведеться суперзаряд застосовувати, щоб зробити рекорд. Добре є ліцензія. Можна спробувати зробити рекорд. 87, я не знаю, це 15 зірок уже. Ну, 15 можливо ні, але 14 то 100%. А міфічну, здається, ловили, я бачив 90к плюс. Можливо, навіть 92. Монстри. Ну що, буде такий початок. А у нас виклики є або немає? Немає викликів у нас. Подія. А, є. Рекорди так заходять, можливо, і 87. Ця ліцензія дуже багато додає. Ліцензія і дерево додають дуже багато. 6-й рівень приманки також. Нам тут за незвичайні нічого не дають. Але в подію потрібно закривати незвичайні.